Боже, Боже мой, вийжий на мене, чомусь не опущу. Далеко от збавіння мого слова грехов моїх. Боже мой, бенде волав ве дне, а не вислухаш. І в ноці, а не ку моїй купоті. А ти мешкаш в святині хвалу Ізраїля. В тобі надії мели ойцові наші. Надії мели і вибавилаш їх. До тебе волали і зостали вибавлені. В тобі надії мели, а не були завстиджені. А я міст робок, не чоловік, бож мій військо людське і взгарда пошпульства. Всі, хто ж мене виділи, нашмівалися зі мене, мовили устами і кивали голову. Надія мав в пану, нехай го вирве, нехай го збаві, поневаж го милує. Говім ти мєю, видобиваєш слона, надія моя от перші матки моєї. На тебе порцоне билем злона, от лона матки моєї ти єстеш Богем моїм. Не отстемпуй оде мне, альбовім утрапєнє близьке єст, бо немаш хто би ратував. Оточили мє тельце многе, бики тусте облегли мє. Отворили на мне уста своє, як лев порываєнце і реченце. Виляне єстем, як вода, і розлюзньоне са всістке кості моє. Стало ще серце моє, як воск, топнєйонце ве внентру моїм. Висхла, як скорупа, сила моя, а язик мой присех до поднебєння мего, і допровадзилеш мє до проху смерть, альбовім обстомпіли мє пси многі. Зграя негодівців облегла мє, пребодли ренце моє і ноги моє, полічили всістке кості моє. А вони припатривалися і патрили на мне, розділили собі шати моє, а о сукні мою лос шуцали. Але ти, пане, не отдалай оде мне вспоможення твого, вийжий ку обороні моєї. Вирві од м'яча, Боже, душе мою, а з лапи пса єдину мою. Вибав мє з пащенки льва, а от рогов єднорожців мне поніженого. Бенде оповідав ім'я тве братьом моїм, в пошрод костьола бенде чи хвалю. Ви це ще пана боїте, хвальте го, всістко потомство Якуба, висловяйте го. Нех ще го бої всістко плем'я ізраїльське. Альбовім не взгардзю, а не одрзучу прозьби убогіго, і не одвручу обліча свого оде мне. А гди волам до нього, вислухав мю. У тебе хвала моя в зібранню великім, шлюби моє оддам пред очима боянцих ще го. Бенду їдли убоце, і наєдзо ще, і бенду хваліч пана чи, ктужи го шукаю. Бенду жить серця їх на віки віків.
nawrócą się do Pana wszystkie krańce ziemi i będą się kłaniać przed obliczem Jego wszystkie rodziny narodów, albowiem Pańskie jest Królestwo i On będzie panował nad narodami. Jedli i kłaniali się wszyscy tłuści ziemi. Będą padać wszyscy, którzy stępują w ziemię, a dusza moja Jemu będzie żyła i potomstwo moje będzie opowiadane Panu przyszłe pokolenie. I będą opowiadać niebiosa sprawiedliwości Jego ludowi, który się narodzi, który uczynił Pan.